На захист своїх сміттєвих гір жінка стає грудьми. Купи гнилого мотлоху вище людського зросту. Случилось нападіння неоправдане. Комунальників Інна Поріг не пускає від поліції, вимагає захистити її сміття від прибирання. Я нікуди не пойду від своєї двері. Нікуди. Виведіть це стадо. У будинку від смороду навіть дихати важко. Сусідам урвався терпець. Воняє так, як у вас труп лежить. У мене нічого не воняє. Гори мотлоху, армії тарганів та цілодобовий сморід. Так жителі триповерхівки у середмісті Дніпра живуть вже 6 років. Жодні вмовляння на пенсіонерку не діють. У нее нет ни санузла, там полная квартира мусора. Ее люди водят к себе домой покупаться. Когда мы чистим сами, она вызывает 102 и говорит, что у нее украли ее личные вещи. Перемовини з власницею тривають, та врешті поліція викликає швидко. На второй этаж. Жінка ховається у смітті, але її врешті витягають. Подождите, здесь у меня ценности. Поки медики відволікають пенсіонерку, комунальники терміново вивантажують з оселі сміття. Квартира не приватизована, тож запевняють, можуть зайти всередину. Мусор один. І вонь ще від них йде. Усе збирають в мішки і виносять на двір, аби завантажити у КАМАЗ. Люди в підвалах і то лучше живуть, ніж ця баба. 75 років колишня артистка філармонії. Жодного родича та опікуна немає. Сусіди кажуть, намагалися не лише врятувати себе, а й допомогти жінці, але виявилися безсилими. Медик пояснює, жити так не її власна воля, а хвороба. Просто ускладнення восприятия окружающего, роздвоєння лічі. Для того, щоб людина проходила психіатричне лікування, може є тільки дві можливості. Перше, це якщо звернеться особисто вона. Друга – це якщо вона скоїть кримінальний злочин і в судовому порядку буде назначена психіатрична експертиза. Поки жінку швидкою доправляють хоча б на обстеження, комунальники вигрібають сміття. Роботи тут на кілька годин. Ну, там ще в 2 рази більше, ніж тут. Да. Да? Це що, спеціально нас розстраює? Вивезти сміття та потроїти тарганів – це все, що вони можуть зробити за законом. Власниця ж може повернутися будь-якої миті і знов відбудувати своє сміттєве королівство. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.